Вітаю вас програма діалоги, і будемо зараз з вами спілкуватися на тему стосунків у родині та виховання дітей. Розбиратися у цьому питанні нам допоможе Тарас Бровдін, священнослужитель. Доброго дня. Дуже доброго дня про стосунки у родині поговоримо з вами, і ви є яскравим прикладом того, як взагалі має співпрацювати кожен член родини. У вас є троє дітей, у вас є жінка. Розкажіть, як вам вдається зберігати гармонію і, взагалі, як зберегти хороші стосунки і здорове оточення у родині? Файно І якраз недавно про це говорили з однією подругою. Вона мені мене так припела до стінки і каже. Назви якихось п'ять пунктів, які тобі допомагають вижити в сім'ї і, і, і не, не розлучатися. Ні? Бо вже якраз тепер маємо на наступний тиждень, здається, 10 років, вже така перша якась дата, більш-менш серйозна, то я, я такий: Ого, п'ять пунктів. То, ну, то хіба буде слово Боже, Біблія? Ну, бо все ж таки, коли є хтось старший, ні? Є, є, є мій шеф десь там, і коли він каже, що так робіть, а так не робіть, тоді маєш чим керуватися. А друге це молитва. І молитва особиста, і молитва спільна в сім'ї, коли, коли ти не просто слухаєш цього шефа, а з ним говориш і відповідаєш. Третє, ну, це буде праця над собою. Тобто, це весь час важливо є ну, працювати. Тобто, треба розуміти, що будь-яка файна річ, яку ти робиш, то якщо хочеш, аби була файною, аби було хорошою, дійсно, то ну, треба зусилля прикладати. Четверте, це неймовірно важливе це спілкування, говорити. Тобто, конкретно говорити, мені це подобається, це не подобається, ні. І, і п'яте, ну хіба це, це пошана насамперед? Ні? Вміти шанувати, вміти виробляти пошану до себе, ні? якось плекати свою гідність, але і сприймати адекватно того чи ту, з якої живеш. То хіба цих п'ять пунктів допомагають триматися більш-менш не вбити один одного ні? і якось не просто існувати разом, але так існу, так, так жити? Аби якось зростати і аби тішитися життям. Угу. У вас троє дітей. А скільки поки їм поки що. <кільки> що? Скільки їм років? О, які складні питання. Дев'ять, сім і два з копійками. <кільки> і виховувати кожного зараз потрібно по-інакшому, тому що це досить різний вік. Як ви з цим можете впоратись? Ну, якось вчимося, ні. Вчимося, бо я думав, що я вже багато знаю про виховання, але ну, дуже цікаво виходить, коли ти, ти, ти ростеш, дитина росте біля тебе, і ви час синхронізуєтеся. Тобто Ви зараз мусите якось один до одного пристосовуватися. І, ну, але насамперед власне допомагає, слава Боже. Ну, бо Біблія говорить так, що ти так стався до своєї дитини, як до людини, просто до півметрової. Не? І коли ти більш-менш так любиш, коли ти більш-менш її ну, трактуєш як людину. Просто це людина, яка ще не вміє, наприклад, чи та, не знаю, шнурки зав'язувати, ну, ти будеш на нього кричати. І, і ти спокійно до нього підходиш і в 76-й раз показуєш, петелька до петельки, ні? І, і коли так, так сприймаєш, ти дивишся, ну, не так важко, не так страшно. І, і, ну, і треба любити все рівно. Як, як любити іншого, як любити дружину, чоловіка-дружину, як любити сусіда, то так само їх. І, і в любові ти це робиш тихенько. І, і, і вони виростають, і досить непогано виростають. Угу. Я думаю, що всі зіштовхуються із такою панікою, коли в них з'являються діти, і кожен хоче виховати дитину ну як найкраще, які поради дасте, як це зробити, як дослухатися до того. Ну як я розумію, наприклад, із своєї точки зору, що треба дослухатися до дитини, до її бажань і її просто скеровувати, а не нав'язувати там, наприклад, я хочу, щоб вона стала лікарем, і дитина має йти за цією стежиною. Ну так, я в перший раз, коли почув, що в мене народилася дитина, то я не просто впав у паніку, в мене був шок. Бо я до того хіба мав хом'яка і щура. Ну але з хом'яком легше, бо ти в магазин здаш, якщо набридне, ну, бриднення щура подаруєш комусь, ну а це дитину, ти вже не викинеш. Ну і треба було багато навчитися. Ну і, і здається, найбільше надумають дві речі: що треба зробити для того, аби вони правильно, аби правильно виховувати і аби правильно зростали. Це просто, аби дитина зрозуміла, мала до, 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 до тебе послуг і до Бога, чи до Бога і до тебе, і мала пошану. Тобто, якщо дитина має послуг і пошану, тоді все стає на своє місце. Тоді, тоді маєш на що нажимати, тоді маєш ну, буквально якісь там кнопки, на які нажимати, і як, як керувати, як впливати, але ну, найважче хіба це вла... якось. Не втручатися за у її життя, тобто аби, аби, аби не, не маніпулювати. Але, з іншої сторони, якщо є послуги пошана, то вдається тримати цю місто і тоді спокійно. Угу. Чи погодитеся ви із твердженням, що а, щаслива дитина зростає в родині, де щасливі батьки? Очевидно. Я десь таки прочитав таку думку, Файну, що 40% виховання це просто приклад. Дитина дивиться, як ти робиш, то так, так робить і вона. Я недавно помітив, що. Є, є, у психології є таке поняття, як батьківські касети. Не? Коли ми підсвідомо і свідомо наслідуємо і, і, і різні фішки, які нас навчили батьки або які ми бачили батьків. Це я, я, я недавно на себе зловив на тому, що я навіть кашлюю, так як мій батько. Розумієте, що, що Мені не треба було якось вчитися особливим чином. Ні? Просто Я біля нього зростав, дивився, і в принципі, е, наприклад, там, ніколи його п'яним не бачив, тому стараюся я сам не бути п'яним. Коли там ну, ніколи не бачив я за 24 роки, як жив з батьками, аби вони між собою сварилися. Ніколи. Вони так професійно сваряться, що це навіть не помітно. Тобто дуже швидко вони спілкуються, дуже швидко вони знаходять середину. Свариться, мириться одразу. Тому, ні, якось так, ну я не знаю. Їхнє життя нагадує в цьому плані танець. Тобто вони файно танцюють, професійно танцюють красиво. Хоча не пам'ятаю, аби їх бачив, аби танцювали. Ну, але, але танцюють по житті, не? і це так в них виходить цікаво, що там в них немає сварки два тижні за те, яку плитку вибрати на кухні. Не? Вони дуже швидко каже, скаже, мамі, мама, що слухай, мені більше подобається там, така то плитка, то, то хай буде, ну, благословляю, не? А, Або він скаже, ні, мені здається, що краще би ну, тобто, так. Буде. Моментально. Це настільки натурально, що нема на чому сваритися. Хотів би десь, не. а нема на чому. То, то, власне, коли ти бачиш добрий приклад, то так і так, то так і треба. Ага, тобто ви Першим. з жінкою не сваритеся? Уже ні. Або якщо сваримося, то так не, без зайвих спецефектів, так, аби тарілки там не літали, а там більш-менш не бити вікна, то так, делікатно. Угу. А чи порадите ви батькам знаходити час ну, для них як для пари, окремо від дітей. Чи навпаки треба увесь час приділяти дітям? На Боже, борони. Ні, весь час треба прияти один одному. А діти. Я десь пам'ятаю, хтось мене випробовував, то каже так, якщо ти така ситуація, грубий приклад, якщо ти тримаєш над прірвою дружину і дитину, то кого ти маєш рятувати? Ну, То інстинктивно дитину Ні, бо їй ще треба жити. Ні, маєш рятувати дружину. Ну, бо я не обіцяв Богові, що я маю. Е... До кінця своїх днів бути з дітьми. Ні, діти дай Бог будуть біля мене 18 років, 19 20 то, то підуть собі десь десь по світу. Здається, як я пішов. Ні? А я обіцяв Богові, що я маю за дружиною свою дивитися. А Якщо маю за неї дивитися, то я маю за неї помирати, а не за дітей. Ні? А якщо ти помираєш за дружину, ні? ти себе жертвуєш для неї, тоді діти, діти це бачать, ні? І, і вони бачать, що потім це робиться автоматично для них. Ні? До 18 років, а потім там поговоримо. Угу. Тобто, виховувати дитину треба до 18 років. Ну так. А потім ти вже не виховуєш, ти хіба рекомендуєш, бо вже має повне право тебе не слухати. Угу. Е, давайте будемо вже завершувати розмову. І наостанок дайте поради, яких е, треба дотримуватися, щоб все було добре просто у сімейному житті. Ну, перша порада, все добре не буде. Точно, що буде шкереберть, щось піде шкереберть, але поради, як на мене, це. Чим я користуюся? Ну, Перше, це слово Боже. Коли реально ти досліджуєш, що говорить Господь у Біблії, що говорить, що церква навчає на основі Слова Божого про подружжя, то, то це настільки все розкладає по поличкам, коли цим користуєшся. І, і дуже практичні речі, дуже конкретні речі. Ну, наприклад, Дуже багато сьогодні є розмови про те, що жінка має рівні права з чоловіком. Очевидно, і, і Боже борони, аби там є такий, там є такий стереотип, що у церкві жінка має бути, перепрошую, як якийсь предмет, як не знаю, ту тумбочка в хаті, а чоловік там пан. Ну Ні, абсолютно. Просто от шлюб згідно слова Божого, це має бути танець, якому просто веде чоловік. Ну, буде дивно, якщо буде вести у, у, у танці, і, і він, і вона так, так не танцюють, ні? веде хтось один. Ну, і, і, і тепер чоловік не є вищий за, за жінку, тому що він веде ні. Тобто, і коли це добре синхронізувати, і коли ти прислухаєшся, то добре, Боже, ну кажи мені, що ти говориш. І Бог каже: я хочу, аби ви танцювали, аби це було красиво, естетично, але нехай він веде танець. Ні? Тобто так навчитися жити. Щоб вів чоловік, і тоді це нікого не ображає, це не принижує нічої, нічої гідності. Одним словом, шикарний інструмент це слово Боже, питатися, що каже Біблія про те, як ми маємо будувати стосунки, ні? як ми маємо е, жити один для одного, ні? як ми маємо дарувати себе один одному, ні? де де рамки, де межі. І, і, і власне, коли ти пізнаєшся, то ти розумієш, що межі це не в'язниця. Межі це просто показує, що за ним смерть, за ним буде біда. Тобто це, це, вона в ці межі тебе оберігають. Ну, а потім хіба дуже важливе є спілкування? Дуже важливе. На жаль, ми всподкували з Радянського Союзу таке, що так, дружина, ти сита, сита, ти на тобі на голову не капає, не капає, тоді все окей. Не? Але, але ну, більш важливим є часом спілкуватися, знати серце один одного, знати переживання, ні? знати, що в тебе на думці, твої мрії, ні? що би ти хотіла або що тобі не подобається. І коли, ми, і коли ми це синхронізуємо, коли ми так спілкуємося, тоді ми і ми знаємо, що робити, і, і, і тоді буде зростання. То це буде така порада. Перше, це слово Боже, ні? і. і як ця це церква подає відносно шлюбу, відносно стосунків. А друге це спілкуватися, спілкуватися, спілкуватися. І про щось високе, про щось таке важливе і дуже важливо спілкуватися ні про що. Як там у дворі погода. Чайчик, зелений чи чорний, ні. дві ложки цукру чи взагалі цукр не їмо? Тобто про щось і ні про що. Дякую дуже гарно вам за розмову. Наостанок побажаєте, можливо, щось з нашим глядачам. Бажаю вам одружуватися. Якщо ви не одружені, бо стосунки в шлюбі, це щось неймовірне. Це така файна пригода, яку доки не досвідчиш, то, то не доціниш, не засмакуєш. Тому бажаю вам закохуватися так, щоб по самі вуха і щоб це кохання ну, переростало у щось таку якусь таку певну любов, глибоку, міцну, яка не завершиться ніколи, яка не завершиться лише закінченням життя, яка буде тривати, а і завжди. Переростати в щось інше. Але під головуванням не когось там мене, бо я там що, простий сільський священник, але під головуванням Бога. От коли, от коли вам Ісус реально буде, буде говорити, що це робіть, а це не робіть, тоді побачите, що пригода у подружжі, пригода в шлюбі стане чимось неймовірним, захопливим, не зовсім легким або не завжди легким, але чимось дуже файним. То так. Дякуємо, що допомогли нам трошечки розібратися у цій темі. Я нагадаю, що гостем програми був Тарас Бровді. Прощаюсь з вами до наступної програми. Нехай все буде добре.